пропонує вашій увазі кутовий диван Париж. Він створений для тих, хто обирає стиль та комфорт. Зручний та функціональний м'який куточок стане гарним рішенням для будь-якої оселі. Простий і надійний поворотний механізм трансформації з легкістю перетворює диван на повноцінне двоспальне ліжко. Завдяки своєму наповненню букові ламелі та пружинний блок ідеально підходить для щоденного сну. Має дві ніші для зберігання речей, а саме містку нішу в диванній частині та додаткову, що в закритому вигляді слугує зручним приліжковим столиком. Також має дві полички, на які ви можете розмістити улюблені дрібнички та фото, які створять атмосферу сімейного затишку. Накладний столик з ламінованого ДСП можна використовувати як підставку для ноутбука, телефону або чашечки ароматної кави. Кутовий диван Париж забезпечує приємний відпочинок та міцний сон.